Очима культури спонсоровано фундацією родини Ігнатович. Очима культури. Чи можна сказати, що в історичному розвитку мистецтво прогресує? Від примітивніших, себто і менш якісних форм, до форм вищих і досконаліших. Скажімо, в царині музики, чи монодія – одноголосний спів доби середньовіччя, коли наші предки ще не знали принципів гармонії. Чи той спів менш досконалий, а відтак і менш цінний від музики пізніших віків? Багатоголосних партесних концертів епохи бароко або ж хорових композицій класицизму, створених за західними зразками Максимом Березовським чи Дмитром Портнянським. Ні, не можна визначати цінність мистецтва за рівнем його технічної складності і за тим, наскільки воно відповідає нашим сучасним смакам і теоріям. Деякі види творчості такою мірою відмінні за характером, що їх просто не можна порівнювати. І так, середньовічна монодія та багатоголосний спів пізніших епох, хоч належать до тієї самої категорії хорового церковного співу, це два радикально інші підходи до музики і дві дуже різні філософії мистецтва. Старовинна монодія базована на слові і медитативному диханні. Це у своїй суті музика для медитації. Це музика глибокої душевної зосередженості і спроба людини, вийшовши в медитативному трансі за межі свого «я», наблизитися до божественного виміру. Навіть коли монодію співає великий хор, усі його учасники, немов єдиними вустами, виражають єдину емоцію, яка йде з одного джерела буття і прямує до того джерела. Одним словом, монодія – це музика-молитва, в якій естетичний аспект принципово другорядний. Зате у складному, багатоголосному співі пізніших епох естетичний аспект центральний. І ця музика, яка вимагає високої професійності співаків, з часом втратила зв'язок зі сферою медитативного пережиття більшості вірних, які вже не брали активної співучасті у співі унісоні. Ця музика модернішого часу часто звернена не так до Бога, як до людського генія, що оспівує містерію і красу сотворіння. І вона має зовсім іншу від монодії цінність. Епоха середньовіччя, яка лишила нам у спадку монодію, тривала в нашій музиці 600 років. Від кінця X до кінця XVI століття. За ці віки церковний спів в Україні був одноголосним, співаним в унісон насамперед чоловічими хорами. І якщо схожий західний грегоріанський хорал сьогодні добре популяризований, то традиції нашої монодії не знає не лише світ, а й ми самі. Частково з об'єктивних причин, бо великий масив цієї музики нам недоступний. Старовинні українські заспіви записували знаками кулизмами, подібними до візантійських невм. Їх з російська називають знаменами. Це наче герогліфи, які несуть цілу систему інформації, якої ми точно не вміємо розчитати, бо зміст цих знаків був утрачений. Пізніше виникло кондакове нотне письмо, але науковці зовсім не можуть його розшифрувати. На щастя, в XVI столітті музику почали записувати в лінійній системі, яка нам уже зрозуміла. Але це тільки частка музичної спадщини нашого середньовіччя. Та й вона довгий час була заборонена. І щойно в незалежній Україні її починають відроджувати. За ініціативи музикознавця Юрія Ясіновського створено велику базу даних нашої старовинної музики – «Ірмос». І монодію знову співають. Чи то заснований Тарасом Грудовим хор «Калофонія», хори «Глас» і «Клірос», чи Наталія Половинка і об'єднання «Майстерня пісні». Та велика трудність для сучасної людини виконувати монодію випливає з того,
як далеко ми, люди модерної епохи, відійшли від стану, в якому ми готові, відмовившись від нашого «я», шукати унісону зв'язку із вищим виміром буття. Здобувши знання силою розуму, опанувавши техніку та захопившись красою гармонії, ми водночас втратили щось глибоке і важливе, що нелегко в собі відтворити. В 16 столітті в Західній Європі виникла революція багатоголосного співу, яка докотилася в Україну і незабаром витіснила традицію монодії. В критично важливій для України епосі бароко, в атмосфері змагань української церкви проти експансії єзуїтів, українська музика витворила стиль партисного співу. Співу, розписаного на партії, в якому замість медитації на перший план виходять емоції, майстерна поліфонія і тонка краса музики. А оскільки православна церква забороняла вживати в літургії музичні інструменти, то конкуруючи з католиками за честь кращих музиків, наші композитори щораз досконалювали поліфонію 8, 12, 16, а навіть 24 голосових партій у пишному хоровому співі. Сьогодні, хоча записи партисного співу численніші від записів монодії, ця традиція теж, на жаль, маловідома. Пропагують її окремі ентузіасти, як заснований Романом Стельмащуком львівський акапелла «Леополіс» з Людмилою Капустіною, чи Микола Гобдич і камерний хор «Кею». А партисний спів – це основа модерної української музики, з якої вийшли класики Березовський, Ведель, Портнянський і за ними інші. Спадок партисного співу – це величезний комплекс тисячі утворів, з яких сьогодні співають лише малу частку. Більшість цих творів анонімні. Та іноді знаємо прізвища композиторів. Симон Пекалицький, Іван Домарацький, Іван Колєнда, або недавно повернений із забуття Герман Левицький, або відоміший Микола Делецький, який був автором першого в Східній Європі підручника музичної теорії. Цей киянин наприкінці життя жив у Москві і був одним із численних українців, які могутньо вплинули на розвиток музики в Москві. Але що цікаво, останню редакцію граматики музикальної з 1723 року Білецький написав не обов'язковою в Москві старослов'янською, а таке рідною книжною українською мовою. Якщо багатовікова традиція монодії – це глибинні джерела нашої духовної музики, то заворожливі партисні концерти 17 і 18 століть, дещо аналогічні до західних мотетів, але неповторно українські, це блискучі зразки високої культури доби бароко, себто епохи, яка визначила новітню українську самосвідомість. В пізніших віках знання про цю витончену культуру послідовно намагалися витерти з нашої колективної пам'яті колоніальні режими. Адже вона процвітала в час, коли Московія була темна і відстала. А в Україні мистецтво партисного співу спів існувало із шедеврами нашого барокового малярства і іконопису, з винахідливим театром, з масивом барокової літератури і філософії, перлинами архітектури. Про усе це ми ще поговоримо. Але наступним разом про знамениту архітектуру нашого козацького бароко. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture.